Привіт усім! Радий вас бачити на своєму каналі і дякую вам всім за вашу підтримку, за ваші лайки, репости, довіру і підписку на цей канал. Сьогодні хочу з вами обговорити тему, яка хвилює мільйони українців, які зараз за кордоном. Не тільки в Польщі, але по всій території Європи, тому що нас, українців, багато всюди. Одне з самих популярних запитань – то чи можна буде перебувати на території Польщі, Європи, Німеччини, Чехії, Італії, Іспанії, Естонії, Латвії – довше, ніж 4 березня 2024 року. Сьогодні вже є інформація про першу країну, яка вже дала відповідь на це питання і вже на законодавчому рівні воно є. Перед тим, як я про це розповім, я хочу порекомендувати вам всім сервіс TransferGo. Якщо хтось не знає, це сервіс переказу коштів з Європи в Україну. Ви в Польщі, в Німеччині, в Чехії, Іспанії, Італії, будь-якій європейській країні, і вам потрібно переказати кошти, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на сервіс TransferGo. Це швидкий і надійний сервіс переказу коштів. Вже більше 2 мільйона українців ним користуються і більше 6 мільйона користувачів по всьому світу. Тобто це свідчить про певний рівень і довіру цьому сервісу. Якщо вам потрібно переказати кошти з Європи в Україну на будь-який рахунок будь-якого банку, ви спокійно можете це зробити. Завантажуйте додаток, реєструйтесь і вже хоч сьогодні, хоч вже переказуйте кошти. Тим більше в TransferGo для вас і для ваших друзів є бонусна система. Якщо ваші друзі користуються TransferGo, ви ще й з того заробляєте 100 злотих з кожного, хто користується. Тому це вигідно для вас і для ваших друзів. Як ви всі знаєте, хто слідкує за цим каналом, можливо, хтось доєднався щойно, що тимчасовий захист на території Європи продовжено до 4 березня 2024 року. І кожна країна на своїй території ще додатково приймає ті чи інші закони, підзаконні акти, які дозволяють чи не дозволяють до того моменту бути на території біженцям і за яких умов. Це кожна країна конкретно в своєму законодавстві приймає і, звичайно, втілює в життя. І ось Єврокомісія зараз знову заявляє, що вони готові продовжити перебування біженців і тимчасовий захист для біженців з України до 2025 року. Механізм тимчасового захисту 2022 року запроваджували на рік, але його було продовжено до березня 2024 року. У Єврокомісії запевняють, що готові ще раз продовжити його чинність до 2025 року. За словами Маргарітіса Шінаса, після цього ЄС виробить скоординований підхід до поступової зміни статусу українських біженців до нових правових форм. Тим, хто висловить бажання повернутися додому в Україну, надаватимуть цільову підтримку. Євросоюз запевняє, що потрібно буде, і вони далі продовжать. Я впевнений, що вони продовжать, тому що вже є перша країна, яка це зробила. І яка зробила це вже на законодавчому рівні. Ця країна – це не Польща. Минулого разу Польща теж не була першою, яка продовжила перебування українців на своїй території. Це країна Естонія. Зайшовши на офіційну сторінку поліції Польщі та прикордонної служби, ми бачимо таку інформацію. На який термін продовжується тимчасовий захист? Це запитання і одразу відповідь. На підставі клопотань, поданих до 9 вересня 2023 року, тимчасовий захист буде продовжено на 1 рік з моменту подання клопотань. На підставі клопотань, поданих починаючи з 10 вересня, тобто вже від сьогодні, тимчасовий захист буде продовжено до березня 2025 року. Це офіційна інформація, і в описі під відео я залишу посилання на цю інформацію, щоб ви самостійно з нею ознайомились. Але це вже перша країна, і це вже дуже добре, що від сьогодні людям, українцям, біженцям в Естонії вже продовжили перебування до 2025 року. Я впевнений, що всі європейські країни, вони також продовжать до 2025 року, і Польща не виключення. Польща, Німеччина і інші європейські країни, де дуже багато українців, навпаки, зацікавлені, щоб на їх території українці перебували в легальних рамках. А це легалізує всіх. Тому якщо ви заїхали ще до війни, чи ви заїхали після війни, чи ви заїжджаєте зараз, ви маєте право на тимчасовий захист на території Європи в цілому. Для тих, хто запитував, а що після 4 березня 2024 року, маєте відповідь. Зараз вже на 95% я можу сказати, що цю процедуру буде продовжено і перебування українських біженців продовжать всі країни Європейського Союзу до 2025 року. І за це переживати взагалі не потрібно. Чекаємо тепер, коли ж Польща, Німеччина, це там, де найбільше українців, теж приймуть певні підзаконні законні акти, де буде продовжено перебування. А це станеться незабаром.
Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости, так щоб більше людей про це дізналося. Звичайно, коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Слава Україні! Дякую їм, Європі, за допомогу!